Кажете, зима не для прогулянок, та тільки не в зоопарку. І зараз я вас цьому переконаю. Ходімо. Біля цього вольєру слід бути удвічі уважнішими, якщо хочете когось помітити. Авіарій – особливий відділ, не схожий на інші. Тут в умовах максимально наближених до природних мешкають рідкісні птахи. Це місце ще називають дрохв'ятником за назвою перших і основних пожильців. Хоча в теплу пору року в цьому просторому вольєрі оселяються різні пернаті. Були грифові цесарки, були стерв'ятники, тут жили рогаті ворони, сірі цаплі, гімалайські манали. Хто тільки у нас тут не жив. І всі ці, практично всі ці животні, знаходячись в цьому вольєрі, стремились розмножитися в ньому. Ці самці підійшли до нас познайомитись. Заодно в черговий раз з'ясували між собою стосунки. Місцеві дрохви особливо дивують своїх доглядальників. Я, наприклад, не знаю, в якому зоопарку дрохви самі відкладають кладки, самі їх висіжують і самі виводять птенців. Ну, я знаю, що один такий зоопарк є, і це Ніколаївський. Задум збудувати щось подібне існував у зоопарку давно, а втілився у життя у 2009 році. Це велика територія площею більше тисячі квадратних метрів, повністю крита, з зберіганим покриттям кустарником древесним і травянистим покриттям. Нічого не мінялось. Все як було в природі, такий участок, ми його огородили, накрили. Дополнительно построили в одном из них бассейн неглубокий для того, чтобы там можно было содержать пернатых жителей. І якщо відвідувачі зоопарку часом незадоволені, мешканців цього вольєру нерідко складно роздивитися в глибині за кущами, однак думка численних фахівців однозначна. Вот это очень даже здорово. Вот это самое, что есть современный подход создание для животных условий і максимально приближені к дійсним, природним. Даний комплекс розташований навпроти приміщення відділу приматів, поблизу алеї хижих птахів. Приходьте, роздивляйтеся.